Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу «Золочів.нет». Ми у прямому етері. І тема нашого етеру – соборність України, історія, сучасність та перспективи. Гостями у нашій студії сьогодні є громадські діячі та історики пан Володимир Зубар. Вітаю вас, пане Володимире. А також пан Тарас Криницький. Вітаю вас, пане Тарасе. 22 січня 1919 року акт Злуки започаткував у новітній історії нашої країни шлях українського народу до об'єднання земель і регіонів у єдину соборну державу. Того дня в Києві на Софійській площі відбулися урочисті збори, на яких був проголошений зазначений документ державної ваги, засвідчений універсалом про об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину українську державу. Спільними зусиллями легше домагатися мети. Пам'ятаючи цю народну мудрість, у січні 1919 року патріотично налаштовані громадяни взялися за руки і утворили живий ланцюг як символ єднання великого українського народу в одній непорушній державі. У 1990 році вже наші сучасники повторили цей промовистий акт рукостискання між лівобережною та правобережною Україною, вітаючи нову добу в національній історії як початок українського відродження. Отож, шановні гості, а саме пане Володимире, скажіть, будь ласка, що для вас День Соборності України? Шановні злочив'яне, для мене День Соборності України – це наше велике національно-державне свято. Воно відображає віковічне прагнення українського народу, української нації до єдності, до соборності. Так склалася історична доля українського народу, що часто наші землі ставали предметом захоплення сусідніх агресивних держав. І бували такі етапи нашої історії, коли ми втрачали свою державність, незалежність, а територія України була поділена між великими імперіями. Така ситуація була і на початку 20-го століття, коли територія сучасної України входила до складу трьох великих потужних імперій. Це Російської імперії, Австро-Угорської і також Німецької імперії, Прусської імперії. І внаслідок тих подій, які відбувалися, коли ці імперії почали руйнуватися і падати, почала творитися незалежна українська держава. В той час на уламках і Російської імперії, і Австро-Угорської творилися незалежні держави, і участь в тих національно-визвольних змаганнях свої права на незалежність заявили і українці. Але склалося так, що на теренах етнічної України сформувалося дві незалежні українські держави. Спочатку виникає 103 роки тому Українська Народна Республіка, бо саме в цей день, 22 січня, було проголошено четвертий універсал Української Центральної Ради, який проголошував незалежність Української Народної Республіки. Ну а рік згодом на Софіївському майдані в Києві було оголошено акт Злуки, об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину соборну самостійну українську державу. Цей акт, він символізував дійсно віковічні прагнення української нації, українського народу, і соборність України проіснувала недовго, тому що було дуже багато ворожого оточення, які шматували зі всіх сторін Україну, а крім того, вороги української нації намагалися розхитати українське суспільство, посіяти в ньому суперечності, що допомагало зовнішнім ворогам загарбувати територію української держави. Але тим не менше, акт Злуки, День Соборності, залишився тим яскравим таким прикладом, променем, який показав, що наша держава може бути єдиною, наш народ може бути єдиним. І навіть коли Україна втратила знову свою незалежність протягом багатьох десятків років, в серцях українських патріотів жила та ідея. Ідея незалежності, ідея
соборності, щоб вдасться відновити українську державу в її етнічних територіях. Дякую. Пане Тарасе, що для вас День Соборності України? Я так слухав пана Володимира і думав, як би краще сказати, будь-який оратор. І на тлі події, які зараз відбуваються у світі, мені чомусь згадалися слова Авраама Лінкольна, який сказав: «Розділений дім впаде». Як це слід розуміти? Мабуть, це слід розуміти в контексті більш сучасності. Тобто, якщо ми будемо дивитись на світ навколо нас і постійно ворогувати один з одним, не тільки з точки зору політики, а й з точки зору різнобачення тих подій, які є навколо нас, казати, що, можливо, Майдану не потрібно, казати, що, можливо, яка різниця, сказав пан президент, казати, що, можливо, Україні і не слід бути незалежною, а краще було в Радянському Союзі, що, можливо, ми би і України і не мали. Але я згадую іншого сучасного оратора, кого недавно слухав, пана Яневського, який сказав, що якщо подивитися, як живуть українці зараз, то, можливо, це буде найкращий період історії української нації. А як дивитись на це в сучасному розрізі? Я цілком свідомий того, що зараз, слухаючи мене і аналізуючи те, що навколо є людей, ціни на газ і ціни, які є в супермаркетах і взагалі навколишнє життя, можна сказати, що наше сучасне життя є одним із найгіршим. Повірте, так не є. Повірте мені, як історику, що так точно не є. Але з іншої сторони запитайте себе, а що ви зробили для того, щоб життя в Україні стало кращим? Запитайте себе, що ви зробили для тої України. Це один момент. Можливо, ви зробили дуже багато, і це чудово. І це не докір, це, скоріше, заклик до того, щоб Україна була соборна в тому контексті, що якщо ми зробимо для неї те, що маємо зробити, вона буде дійсно такою, про яку мріяли батьки-творці. Як в американській історії, в них теж були батьки-засновники. То про що ж вони мріяли в історичному контексті, як було задано питання, так? А про що мріяли ці творці української незалежності? От проаналізуємо собі їхні дії. Уявіть собі Скоропадський, який, спираючись на військову силу, і, мабуть, би дуже добре було, якби в нас був такий діяч, який би спирався на так само військових, які є зараз, творив Україну сильну і могутню і спирався би не на якихось олігархів, а на людей, які кладуть своє життя за незалежність. Оцей Скоропадський допустився теж помилки. Він заключив договір з Росією, що спровокувало директорію Винниченка і Грушевського. Але було б дуже чудово, якби Винниченко і Грушевський думали не тільки про соціалістичні гасла, а спиралися так само на військових, і хотіли би мати таку саму потужну армію, як хотів мати Скоропадський. А що ж Петрушевич? А Петрушевич хотів того, щоб Україна, скажімо так, відродилася в національному дусі. Але чи могла вона це зробити в 19-му році? Очевидно, що ні, тому що, якщо ми говоримо про Українську Народну Республіку, на той момент, мабуть, це була би скоріше держава, яка в контексті західноукраїнської політики розглядалася би вкрай негативно, тому що наші галичани бачили Україну в Європі, тоді як Грушевський і Винниченко бачили Україну соціалістичною і допустилися помилок. Говорячи про цей день, не забуваємо про помилки політиків. І якщо би була така нагода, хочеться звернутися до них і зараз про те, що в контексті сучасності, як ви запитали, може бути лише один вимір. Україна має бути нероздільною. Україна має бачити свій спільний дім, як сказав Лінкольн. Україна має бачити своє спільне майбутнє. Те молоде покоління, яке є зараз,
має не тільки сидіти в інстаграмах, а й тіктоках чи якихось інших програмах, які безсумнівно є досить цікаві, якщо вони мене бачать, я їх цілком розумію, а має також цей день в своїх інстаграмах, тіктоках, фейсбуках викласти якусь інформацію, яка стосується цієї історичної події. Тому що, шановні любі, ви живете в Україні, ви не живете в тіктоку, ви не живете в інстаграмі, ви не живете в фейсбуку. Ви живете в сучасній, незалежній українській державі. Вмійте не тільки хайпитися, а вмійте хайпитися на фоні України. Будьте крутими з Україною. Будьте і відчуйте, що навколо вас є не друзі, а друзі, які готові вас підтримати такою підтримкою, якої потребує і зараз Україна. Оце є важливо. Цей момент є надзвичайно важливий, оскільки Україна є в майбутньому. Те, що було в минулому, ми можемо лише проаналізувати, прийняти, критикувати, зрештою, тому що були допущені помилки, і помилки допускаються і зараз. Але ці молоді люди, які зараз навколо нас, вони будуть обирати майбутнє. І перший заклик до них – відчуйте єдність між собою в сьогоднішньому дні. Дякую вам. А скажіть, будь ласка, яка подія, пов'язана з Днем Соборності України, вам запам'яталася найбільше? Прошу, пане Володимире. Мені запам'яталося дві події. Одна була дуже такою радісною, надихаючою, і вона відбувалася ще минулого тисячоліття. Ну, така доля нашого покоління, що ми живемо на зламі тисячоліття, можемо так говорити, спогади про минуле тисячоліття. Ця подія була 31 рік тому. Ось, тому що саме 21 січня, пояснюємо, чому 21, тому що це була неділя. 22 січня 90-го року це був понеділок. І тоді, коли Народний рух України звернувся закликом до українського народу вийти на ланцюг єднання від Львова до Києва і ще далі на схід України, щоб продемонструвати єдність, соборність України, то вибрали день неділя, зрозуміло, коли люди вільні від роботи і оптимальний день для різних таких масових громадсько-політичних акцій. Так трапилося, що мене ця подія застала в Києві. Тому що я в той час був студентом Київського національного університету імені Шевченка. І я стояв в ланцюгу жовто-синім прапором, і так випало, що я стояв на Софіївській площі, на тому історичному місці, де власне кажучи, в 1919 році було офіційне історичне оголошення акту злуки між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою. На Софіївській площі було настільки багато людей, що той ланцюг єдності мав кілька ешелонів. Тобто люди, навіть стоячи плече в плече, не могли всі вміститися, і ланцюг був багато ешелований. Ось, мені запам'яталися полум'яні виступи наших українських національних лідерів В'ячеслава Чорновола, Левка Лук'яненка, Михайла Гориня, які дійсно так від душі, я зауважив, що виступали коротко, недовго, ось, тому що зима, ось, але в їхніх словах була ота велика радість, що ми відроджуємо ту українську національну традицію. І якщо в той день, 31 рік тому, така велика кількість мільйони українців вийшли на ланцюг єднання, це вже було передвісником того, що буде незалежна держава, що українська національна ідея піднімає мільйони, і вона неодмінно переможе. А друга подія була більш сумнішою. Я згадую подію, яка була вже в цьому третьому тисячолітті, яка трапилася 7 років тому, 22 січня 2014 року. Тоді Революція Гідності переросла в стадію жорсткого протистояння між протестувальниками і силовими структурами. Ось, і якраз вранці 22 січня, на День Соборності України, була перша жертва, тому що тоді ворожа підла куля вбила українського патріота,
по національності вірменина Нігуяна. Ось, і це було зухвалий виклик української нації. В День Соборності України вбивають українці на своїй українській землі. Ну, але історична доля розподілилася так, що якраз такі дії тодішньої неукраїнської злочинної влади привели до того, що вони перейшли точку неповернення. І як наслідок, рівно за місяць часу, 22 лютого 2014 року, Янукович був усунутий від влади і з ганьбою втік з України. Ось, тому День Соборності він об'єднує не лише українців, а всіх тих людей, які є представниками інших націй, але в душі яких живе Україна. Дякую. Пане Тарасе, розбудіть, будь ласка, свою пам'ять. Ну, я згадую, насправді, найближчу подію, яка була, це минулого року. Ми в школі робили з учнями живий ланцюг. Я добре пам'ятаю, як з ними спілкувався до того, після того в класі, якось пробував знайти контакт. І найбільше, що запам'ятовується в такі моменти, це очі дітей. Тобто, коли на тебе дивляться і коли ти розумієш, що ти достукався до їхнього розуму, і вони свідомі того, що ти розмовляєш, ти ведеш діалог з дитиною, яка розуміє важливість якоїсь певної події. Це один момент. Інший момент – це спогади вже такі більші з дитинства. Я добре пам'ятаю мій дідо, а ми якраз переїхали в село Ясенівці. І так сталося. От я зараз боюсь помилитися, чи то з директором школи, чи то з іншим якимось сусідом, ми поїхали на живий ланцюг. Це закарбовується в пам'яті, тому що є якісь і фотографії з дитинства, і от я досі шукаю, тому що це цікаво для дитини. Почнемо з того. По-друге, це круто закинути десь там Instagram, Facebook таку фотографію. Тобто, це, без сумніву, якась така доленосна подія, переломна. З іншої сторони, ти розумієш, що це ехо історичне, воно з однієї епохи, з одного століття, переходить в інше століття. Ти його чуєш, ти перегукуєшся із певними такими поглядами людей, які були 100 років. От візьмемо Маркіяна Шашкевича, який певною мірою передав бачення Західної України як незалежної, майбутнім поколінням, таким, скажімо, як Трильовський, так, який зараз у нас тут на слуху, який є вже сучасним таким героєм історичним. Це передалося Бандері, це передалося Чорноволу, і це перейшло в наше покоління у вигляді революції 2004 року, це передалося у вигляді революції гідності 2013-2014 років. Тобто це таке ехо, яке передається, яке ти чуєш із минулих поколінь, 90-х років, там немає значення, в принципі, немає значення. Воно передається від часів, коли Україна мала ту незалежність, і до часів, коли вона може її втратити. І дай Боже нам не бути тим поколінням, яке загубить право і шанс нашої нації на справді достойне життя у єдності з європейськими країнами і не загубить право нашого народу бути собою. Як і нам бути собою. Не вдавати, що ми є частиною радянського народу. Не вдавати, що ми є Руський мір. Не вдавати, що ми є народ якийсь там, Бог знає який там, як Шевченка там написано, хто ми є. А бути собою, бути українцем. Дякую вам. А на вашу думку, що потрібно для реалізації в повному обсязі ідеї соборності України? Пане Володимире, прошу. Шановні злочив'яни, дорогі співвітчизники, звичайно, що перш за все треба відновити суверенітет нашої держави на всій своїй офіційно державній території. Я не говорю на етнічних українських територіях, бо реальні етнічні українські території є ширші, більші, ніж офіційні держави України. Хочу акцентувати увагу на тому, що в нас склався такий парадокс.
гімн української держави, наш Славень, має лише перший куплет державного рівня. Тобто не весь текст українського гімну є офіційно державним гімном. Тобто є різниця між державним гімном і національним гімном. А хочу наголосити на тому, що в наступному куплеті після офіційно державного говориться про те, що станем в тан кривавий від сяну до дону. Ось, не дамо нікому панувати на нашій землі. Ось, на превеликий жаль, зараз частина України є окупована. Окупована лукавим агресором. І для того, щоб відновити соборність України, треба відновити її територіальну цілісність. В даних умовах це зробити непросто. Тут потрібні і внутрішні, і зовнішні чинники. Зовнішні чинники – це підтримка світової спільноти і активна дипломатична робота на міжнародному рівні президента і центральної влади, більш наступальніша, більш професійніша, ніж зараз ми це спостерігаємо. Окрім того, потрібне зміцнення наших Збройних сил України. Ми не повинні ставити на перше місце мир шляхом приниження і здачі національних інтересів і територій, а ми повинні ставити на перше місце мир шляхом перемоги і відновлення наших етнічних кордонів і територій. Це непросто, тому що надто сильний агресор протистоїть Україні. І зрозуміло, що надто дорогою є ціна життя наших українських хлопців. І зрозуміло, що влада ніколи не повинна вдаватися в ніякі авантюри, а накопичувати достатній потенціал і взяти приклад з такого дружнього народу, який має вели спільні історичні корені з українцями, це хорвати. Ось, вони дійсно наші брати по духу. Вони мали аналогічну ситуацію з Сербією, коли Сербія окупувала частину етнічних територій Хорватії і здавалося, що вже ніколи не можна повернути. Але коли склалися сприятливі міжнародні умови, одна з яких з аспектів є твердий вхід в НАТО. Бо якщо не було чіткого поступу Хорватії в НАТО, ніколи б вони не одержали такої і мілітарної, і політичної підтримки, як в той час, коли вони провели наступальну спецоперацію по відновленню своїх етнічних кордонів. Але перед тим вони накопичили достатній потенціал військовий, і найголовніше, що повинен запанувати національний український дух. Не повинно бути роздвоєності нації, коли хлопці там на Східному фронті, в бліндажах, в окопах кожного дня ризикують своїм життям, а тут хтось живе по загальних поняттях, по поняттях «какая разниця», по поняттях байдужості до того, що відбувається в державі. Здається, що це якби два суспільства. Одне суспільство радіє життю, радіти життю, звичайно, потрібно. Одне частина суспільства намагається жити, як нічому не бувало, байдуже, а інша віддає і жертвує найдорожчим. От ту роздвоєність суспільства повинні подолати лідери нації. Повинен Україні з'явитися такий президент, який стане тим лідером, який дійсно об'єднає нашу націю навколо національної ідеї і не буде тої роздвоєності українського суспільства. Так що я переконаний, що якщо національна ідея буде поставлена на перше місце, вона сементує українську націю. Якщо національна ідея буде на першому місці в наших збройних силах, в силових структурах, тоді визріють історичні умови, бо кремлівський клоп теж не вічний, і може то все завершиться значно швидше, ніж ми думаємо. Визріють історичні умови, коли Україна відновить свої етнічні кордони державні, і ідея української національної соборності переможе. Я вірю, що такий час прийде. І ще наше молоде покоління цей час буде його свідком. Дякую. Дякую вам. Прошу, пане Тарасе. Я десь солідарний з паном Володимиром, тобто в багатьох словах тут неможливо не погодитися. Тобто все, що він сказав, абсолютно підписуюся. Єдине, що є така думка, чи хватить нам мудрості до того моменту один одного не з'їсти. В цій картині
все дуже добре, крім одного. Цю всю картину повторювали вже багато поколінь. І повторювали і Петрушевич, і повторював і Грушевський, і повторював і Винниченко, і вони, а свої аналоги є в наш час. Абсолютно є свої аналоги. І яка різниця, і нам армії не треба Винниченко, і Грушевський, який у вигляді політиків 2004 року дуже омріяно і романтично дивився на світ навколо себе, і Петрушевич у вигляді радикального бачення того, як може появитись Україна, все це ми вже повторювали і мали. Єдине, що тоді, мабуть, широкі прошарки суспільства не так відгукнулися на цей заклик єдиної України, як це є зараз. Тобто це відчувається, що це є вистраждано багатьма поколіннями і тим фактом, що наших дідів відправляли в Сибір, і тим фактом, що в нас тут недалеко Золочівський замок, де їх вбивали, розстрілювали. І це покоління травмоване за великим рахунком. І єдність, Боже, нам єдність подай, кажуть. От якщо нам не хвати оглянутись навколо себе і оцінити, що ми маємо, і зрозуміти, що ми можемо втратити, то якщо нам тої мудрості не хватить, то ми втратимо те, що маємо. Дякую. Це один момент. Інший момент, як нам рухатись далі. А на що нам покладатись? На Америку, яка обирає Трампів, обирає Байденів періодично і змінює свої погляди туди-сюди? Чи на Росію, на яку ми молимося, що може вона скине Путіна і вибере Навального? На це надіятись? Нам надіятись на інші народи? Один політик сказав так, що я можу надіятись на вчителя і на військового. Це був Отто фон Бісмарк, німецький політик, творець Німеччини, якої не було, було 60 з чимось держав. Це як історик скажу. То нам треба надіятись тільки на себе і на свою армію. Це єдина надія, яка в нас є. І, шановні молоді люди, і покоління 90-х, 2000-х, старше покоління 80-х, 70-х, 60-х, 50-х, 40-х, зрештою, які пам'ятають і виселення з Лемківщини сюди на Україну, і покоління, яке пам'ятає заслання ще, можливо, в Сибір, ще й такі дожили, і покоління, яке боролось, одиниці вже, яке боролось в УПА і в УН, сумнівно, що це покоління хоче роз'єднаності. Якщо так добре подумати, ми хочемо свого українського дому, в якому ми будемо захищені, в якому ми будемо відчувати, що він не впаде, якого міцний фундамент, в якому ми будемо відчувати, що ми потрібні комусь в цьому світі, зрештою, в якому ми будемо бачили майбутнє своїх дітей. Дякую вам. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, про нелегкі шляхи становлення нашої держави. Наше українське державотворення є непросте, тому що не один раз Україна здобувала незалежність, потім її втрачала. Дякувати Богу, в цьому році ми будемо святкувати 30-ту річницю незалежності. І хотілося б сподіватися, що той історичний етап вже буде тривати протягом багатьох століть, коли наша держава буде незалежною. І на різних етапах українців з'їдали взаємне поборювання, чвари, недостатня послідовність в реалізації своїх національних цілей. І ті історичні процеси, які відбувалися на різних етапах, вони в якійсь мірі є відтворені, сфокусовані в теперішніх подіях в Україні. Завжди стояло питання Україні не лише відносно того, якою повинна бути наша держава, національною чи космополітичною. Ми переконані, що це має бути національна держава. А є сценарії космополітичного варіанту, який активно нав'язується багатьом людям, навіть тут у нас на заході України. Ось, але завжди стояло ще питання соціально-економічного ладу. Це є той фундамент, на якому стоїть українське суспільство.
На превеликий жаль, разом з незалежністю України поступово в нас сформувався олігархічно-кланова система, коли 6-7 найбільших олігархів правлять балом, і в їхніх руках опинилися політичні партії, як правило, по кілька різних брендів, банки, футбольні клуби, електростанції, обласні енерго. Тобто це є атрибути кожного олігарха. Мережа супермаркетів, розумієте. І коли підходять вибори, вкладаючи великі гроші в політтехнології, в телебачення, в соціальні мережі, ось, нав'язують українцям якусь начебто нову думку. От ми вибираємо щось нове, і виявляється це нове зовнішньо. А той, хто намагається керувати тим процесом, залишається той, хто був вчора. І на превеликий жаль, в нас практично немає олігархів-українців. Ну, за винятком, можливо, одного олігарха, і то нема 100% впевненості, що до кінця українець. Але, як правило, олігархи в нас не української нації. І, зрозуміло, вони не можуть захищати наші національні інтереси. І тому українське суспільство мало б йти шляхом, коли домінуючою політичною силою стає середній клас, клас підприємців, самодостатньо лікарів, педагогів. Ось це на тому стоїть Західна Європа, коли викладач, який заробляє нормальні гроші, є самодостатній, незалежний лікар, так само підприємець, і робиться ставка на малий і середній бізнес, а не на великий. А візьміть, наприклад, наш локдаун. Та всі правила локдауна зроблені під інтереси великого капіталу. Тобто навіть прикриваючись такими ідеями збереження життя, здоров'я людей, один має право торгувати, а інший не має права торгувати. Ось. І тому, окрім, скажімо, політичного аспекту, ми повинні завжди пам'ятати про той соціально-економічний. Що до тих пір, поки ми не змінимо той базис олігархічний, то, як правило, українська нація не зможе себе утвердити як велика європейська нація. Тому що немає такого явища ні в Польщі, ні в Німеччині, ні в Франції. Там є теж олігархи, але їх мало і вони не домінують. А домінує середній клас самодостатніх людей. І він має бути тою основою майбутнього українського суспільства. Це непросто. Тому що, як правило, як проаналізувати дві останні наші національні революції, бо в нас було три революції, бо ми забуваємо завжди про революцію на граніті, так. А взяти помаранчеву революцію чи революцію гідності, то спрацювала 100% класична модель, що революцію задумують романтики, ідеалісти, втілюють життя фанатики, ідейні люди до кінця віддані національній справі, а користаються результатами негідники. Коли ми бачимо, що теперішня влада, використовуючи таку структуру, як ДБР, переслідує майданівців, переслідує захисників Донецького аеропорту, переслідує тих людей гордістю, що Україна може гордитися навіть слід такими людьми, то, зрозуміло, виникає питання, а чиї інтереси, якої нації вони обслуговують? Коли розкручувався, я не хочу про політику, бо зараз я відходжу, але коли розкручувався бренд так званої «Слуги народу», то виникло питання, а якого народу слуги? Зовсім не українського. Ось, але відходимо від політики, тому що десь наші політики повинні стати державниками. Десь на перше місце, от як був Чорновіл, наприклад, державник, на перше місце поставити не якусь тимчасову кон'юнктуру, а перспективу розвитку України, перспективи держави. Ось. І тому, якщо такий принцип буде витриманий, то соборна українська держава стане на міцний фундамент самодостатніх незалежних українців. І Народний рух України виступає за те, щоб в незалежній державі були незалежні громадяни, самодостатні, які б не дивилися на якісь подачки під час виборчих кампаній. Я вірю, що такий час прийде. Дякую. Пане Тарасе, розкажіть, будь ласка, про значення акта Злуки у межах політичного та історичного виміру.
Ну, з точки зору історії, щоб проаналізувати цю подію, ну, як сказав вже пан Зубар, це було святкування першого року 4-го універсалу, тобто 1918 році було проголошено, 1919-му, відповідно, відбувся акт Злуки. Але тут важливо згадати також про те, що ця подія пізніше визначалася і в Карпатській Україні в 1939 році, і, як вже було згадано, живий ланцюг. Тобто це живий ланцюг, який йде через всю історію України, відколи українці в межах своїх етнічних земель усвідомили себе українцями. З того моменту, коли ми стали українцями, ми зрозуміли, що покладатись більше нема на кого, і треба будувати свою державність, свою державу. Звісно, що якогось такого певного піку ця подія, можна оглянутись на минуле, започатковувала і коріння своє бачили в часи Київської Русі, пізніше, звісно, це перейшло в часи Хмельниччини, це перейшло в часи вже творення і національної боротьби в період національної революції 17-20-х років. Україна завжди перебувала в ті історичні моменти в певних таких лищатах держав, які без сумніву бачили теж свою державність і зазіхали на українські землі. Це і тодішня Річ Посполита, це і польська держава, без сумніву, це і, звичайно, Російська імперія, Московська держава. Тобто всі ці історичні етапи ми, звісно ж, мали тих ворогів, які... І це, до речі, треба усвідомити. Тобто якою б не була та сама російська держава, чи вона буде демократичною, чи вона не буде демократичною. Історично так склалося, що ця держава завжди і ніколи не визнає Україну як самодостатню державу, яка хоче себе реалізувати, і народ, який хоче відчути от цей смак самостійності. Нам ніколи не давали можливості і права, а коли давали, то його завжди забирали агресією військовою. Оцей смак самостійності. От ви коли-небудь відчували себе самостійними на своєму подвір'ю? Що ви можете пересувати певні предмети, речі, як завгодно, як ви хочете. Як вам хочеться, не як вашому сусіду хочеться. Ми його любимо. Їх завжди любимо. Але так, як ми хочемо. Оце почуття, коли ти в себе в кімнаті, в своєму світі, навколо себе, в своїх думках і поглядах, ти не є рабом когось, ти є самостійний. Тобі не треба думати, що навколо тебе скажуть про тебе. Ти себе відчуваєш вільним. Тут ще один такий лейбмотив української незалежності. Це право на свободу, зверніть увагу. От ми багато говоримо про волю, про територію. Це без сумніву важливі речі. Але яка сильна є ідея незалежності в праві свободи думки? Вільно думати, вільно бачити світ навколо себе. Бути свобідним, як колись сказали. Не слухати, що тобі сьогодні каже начальство. Ну, важливе воно, без сумніву, до нього слід дослухатися. Тому що воно виконує теж певну функцію в цій державі. Але мати свою думку. Що би було, якщо би, уявімо собі, якийсь директор в 91-му році сказав якомусь гіпотетичному вчителю, що він неправильно зробив, що вивішав прапор біля школи. А скільки було таких гіпотетичних вчителів? Одиниці. Чи можуть одиниці робити історію? Та, звісно, що можуть. От ми згадали Нігояна, так? А можемо згадати інших діячів, і ми добре пам'ятаємо близькі історичні події, коли самі ці люди, Парасюк, так, робили історію. Одиниці роблять історію. Але одиниці роблять історію тоді, коли їх чує народ. Та одиниця, яка народжується з того народу, робить цю державу і робить Україну. Наступний момент. Говорити ми можемо, до речі, дуже довго, шановні глядачі, у нас тут дуже холодно. Хто не помітив, ми тут і оператори, які знімають, і ми тут всі трохи охололи, і
хочемо завершувати. Це робочі моменти. Робочі ми будемо моменти, завершувати. Ми хочемо завершувати. І так, така думка є. Україна не завершується ні холодом, який зараз відчувають наші військовослужбовці десь на сході. Україна не завершується ні думкою, яку ми завершимо, очевидно, в цьому етері. Україна не завершується, як сказав один політик, ніде. Україна тільки починається. І починається вона з соборності. Будьте соборні в думках, будьте соборні в своїх діях і будьте соборні в себе, в своєму власному домі. Дякую вам. Пане Володимире, що ви побажали громадянам України у День Соборності України? Шановні золочів'яни, від імені проводу Золочівської районної організації Народного руху України, я хочу вас всіх привітати з Днем Соборності і сказати про те, що повинно бути дійсно відчуття, що це є наше національне свято. Ми відсвяткували недавно різдвяні йорданські свята. Хотілося, щоб так само народ загально радів тому дню, як і цим споконвічним нашим християнським святам. І хотілося, щоб ми демонстрували свою національну самоідентичність в такі дні. Вже звикли ми до такої традиції, що в серпні, 23 серпня і 24 на День державного прапора і День Незалежності багато з'являється в місті жовто-синіх прапорів. І сьогодні також треба вивішувати на своїх домівках жовто-сині прапори. На превеликий жаль, пройшовшись нашим містом, не замітили жовто-синіх прапорів ні на державних установах достатньо, ні на домівках людей. Тобто ми повинні, перш за все, робити це свято в своїй душі. Не для того, щоб розважатися, а для того, щоб той день показати, що ми українці, ми є нація, яка має майбутнє. Ми можемо бути єдиними, ми можемо перемагати, ми можемо утверджуватися як та нація, яка не проситься в Європейський Союз, а від якої Європейський Союз буде гордитися, що українці є складовою частиною великої європейської спільноти. А це в великій мірі залежить від нас, від нашої позиції. Тому я бажаю, щоб ми були достойні самих себе. І такі дні ми достойно проводили. Бо питання не лише в одному дні, але той день неначе символізує те прагнення до нашої національної самоідентичності, до нашої соборності. Так що святом вас, дорогі золочів'яни! Прошу, пане Тарас. Я приєднуюся абсолютно. Стараюся сказати значно коротше. Сказати наступне. Українці, ми завжди єдині в тому, чого прагнемо. А прагнемо ми незалежності. Прагнемо ми достатку. Прагнемо ми розуму. Давайте так, щоб наша незалежність приносила нам достаток, а наш розум привів нас до того моменту, коли ми будемо соборними. Що таке соборність? У мене чомусь воно перегукується зі словом «собор». Такий, знаєте, своєрідний купол духовності, який накриває і оберігає нашу державність. Чи треба говорити, від чого її оберігати? Думаю, що не треба. Всі ми добре розуміємо. Але також ми маємо розуміти, що вона, та державність і та Україна не буде без вас. Відчуйте себе частиною того, що оберігає щось таке, що є важливе для всіх. Відчуйте себе частиною єдиного українського народу. Дякую. Я дякую присутнім за цікаву і щиру розмову. Дякую глядачам, що залишаєтеся з нами. І підсумовуючи, хочу звернутися до глядачів. Відзначаючи сьогодні День Соборності України, сподіваємося, що соборна держава Україна, наш працелюбний і мирний народ з непереборним почуттям єдності житиме у спокої, стабільності і процвітанні. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей. На все добре. Слава Україні! Героям слава!